Імена і Наталя, і Ірина, і Тетяна, і Юлія. Багато пісень сьогодні буде звучати в концертній програмі, само собою. Концерт розрахований на півтори години. Це мені просто менше не вдається, чомусь не знаю. От, ну і, звичайно, є пісні, написані про ваші чарівні очі. І наступна пісня має назву «Звідки в тебе очі сині?». На концертній програмі буде багато і веселих, і ліричних, звичайно, пісень. Але ну, для того, щоб зрозуміти і почути все те, що буде, треба прийти обов'язково на концерт. Спочатку підійти до пані Оксани, потім підійти до мене, взяти автограф, сфотографуватися. Ну, на всякий випадок. От. А потім, звичайно, прийти ввечері на 19:30 в Палац культури Шевченка на концерт. Ну, я би вже хотів завершити свою рекламку, щоб ви зрозуміли, скажімо, хоча б так рівень виконання, щоб у вас не було ніяких запитань. От. Але думаю, що коли я сказав про світові хіти, то хотілося б десь частково вам щось заспівати. Можливо, без тої музики, га? Ну, щоб ви зрозуміли, що я щось співаю. Може, то Ігор там щось мутить, га? Ігор.
От, у мене є 21 пісня, навіть 22 світових хітів, які ми разом з автором пісень українською мовою, ми зробили такий цікаве поєднання українською в перекладі з італійської, французької, англійської, польської, іспанської. На 5 мовах в мене програма. І, звичайно, в перекладі українською. Тому що більшість з вас, напевно, не знають, про що йдеться в тій чи іншій пісні, хоча її люблять. Напевно, всі знаєте Сальваторе Адамо. З його піснею «Падає сніг», тобто «Том беля нежі». От, я вам зараз так коротенько заспіваю фрагмент цієї пісні без супроводу, так акапельно. «Том беля нежі». Tu ne viendras pas ce soir, tombe la neige, et mon cœur s'habille de noir, c'est soi cortège, tout aux larmes blanche, l'oiseau sur la branche, plaire le sortilège, tu ne viendras pas ce soir, mais українською, ти сьогодні не прийшла, гугастежку замила, я тобі належу, кричу біле безмежя. Дякую! 19.30, сьогодні буде все найкраще, і повірте, ви теж будете співати. Дякую вам! Бачите, закінчився анонс концерту, але нагадую, на концерти в Трускавці треба ходити, варто ходити. Шановний для вас співав. Концерти хороші, цікаві. Композитор, автор, виконавець своїх творів Володимир Вермінський. Чудова концертна програма «Нове і найкраще» сьогодні в Палаці культури Шевченка. Скільки голубів, правда?